Черкаські мавпи дізнали своїх потенційних суперників у кваліфікації до Кубку Європи FIBA. Про це інформує офіційний сайт черкаського клубу. Чемпіони України стартуватимуть на євроарені з першого раунду відбору. Ті потрапили до кошика сіяних команд. Потенційними суперниками черкаських мавп у першому раунді кваліфікації стали норвежці Кьонсберг Мінерс, чеська команда Світави, Лавріо із Греції, ізраїльтяни Ірона Сціона та фінляндська команда Катая Баскет. Додам, Кубок Європи FIBA з першого етапу кваліфікації розпочне ще один представник України – Дніпро. Однак той не зможе зіграти з нашим клубом, адже теж у кошику сіяних. Матчі першого раунду кваліфікації відбудуться 20 та 26 вересня, а українські клуби вдома відіграють другий матч.